Це череп предка трицератопса, який жив 78 мільйонів років тому на території сучасної Північної Америки. У 2019 році його виявили на півночі Монтани, коло кордону США з Канадою. Тепер підтвердили, що це новий вид рослиноїдних динозаврів. Назвали його локіцератопсом. Сам раритет зараз виставили в музеї на півдні Данії. Ми знаємо, що це новий динозавр, що це рогатий динозавр. І це дуже важливо, бо нові динозаври завжди важливі. Експерти вважають, що локіцератопс сягав у довжину більш як 6 метрів і важив близько 5 тонн. Своє ім'я локіцератопс дістав на честь скандинавського бога Локі, якого теж зображують у рогатому шоломі. Експерти кажуть, що локіцератопса відкопали з того шару породи, що й кілька інших видів динозаврів. Це дає змогу припустити, що 78 мільйонів років тому безліч різних динозаврів жили пліч-опліч. Тепер ми знаємо, що схожі динозаври могли жити разом, не конкуруючи один з одним. У музеї також виставили ще один важливий експонат – 13-метровий скелет камаразавра – динозавра з довгою шиєю, схожого на диплодока. Його знайшли у Вайомінгу у 2017 році. Припускають, що особина жила в юрський період, тобто 155-145 мільйонів років тому. Його знайшли точно в тому ж положенні, в якому він помер. Найімовірніше, він загинув у болотистій місцевості або в річці. Опустився на дно, укрився осадом, багном, і тому його потім ніхто не їв. А далі, через 150 мільйонів років, ми його знайшли. На території музею також є сафарі-парк Кнутенбург. Там мешкає приблизно 500 диких тварин.